Вітаю, друзі. Ну що, Офіс президента, а саме Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, схоже, пішли у контрнаступ. А саме намагаються розмити увагу до своїх справ, переключити увагу до інших справ, а також, найголовніше, дискредитувати все, що має відношення до будиночків у династії, до історії з корупції, ну і, звісно, до Вероніки Феншуй Офіс. Але ми говоримо сьогодні не про це. Ми говоримо про те, що у нас попереду і що за пазл зараз складається. Зразу поясню. Незабаром Андрій Єрмак отримає ще одну підозру. Ой, вибачте, я щось заздалегідь це сказав. Це, мабуть, варто було казати в кінці цього відео, але, ну що ж, сказав так сказав. Анонс. Так, дійсно, вже відомо. Більше того, вже зрозуміло, що з вирогідністю в 99,9% він отримує підозру за квартиру на Грушевського. Бо теж буде дуже важко пояснити, звідки грошенята на цю квартиру. Знову буде застава. Не знаю скільки, кажу відверто, може буде знову 140 мільйонів, може 250, бачимо, що постійно десь вляпаються. Але це окрема історія. Розуміючи цю ситуацію, Офіс президента почав бити на випередки. І тут вийшла заява від Служби зовнішньої розвідки. Служба зовнішньої розвідки України отримала доступ до низки російських документів, які свідчать про підготовку до стабілізації ситуації в нашій державі та підрив її зовнішньої підтримки. Як стало відомо, причиною ухвалення Російською Федерацією такого рішення є провал весняного наступу та критичні проблеми в економіці. Зразу скажу, Росія не припиняє проводити і ПСО, і процеси, через які вона хоче дестабілізувати Україну. Тому отримали нові. Так вона не припиняє. Ну, отримали, супер. А чому мовчали раніше? Наприклад, через ІПСО про індійських мігрантів, які, відсутні, але в цьому ІПСО є. Дякуючи Богові та журналістів, розібралися. Але ж щось тут Служба зовнішньої розвідки мовчала. Ну і не тільки вона. А чому? А тому, що все питання у наступному. Адміністрація президента Росії вимагає від спецслужб МЗС та російські медіа максимально розігнати в українському та європейському просторі медіакампанію. Управління апарату адміністрації президента Росії зі стратегічного партнерства та співробітництва керівник ВТТО визначило питання порядку денного. Перше – дискредитація мобілізації в Україні та військового керівництва, відповідального за комплектування Сил оборони України. Я вибачаюсь. Ну так це ж не новина. Більше того, більше для дискредитації мобілізації, ніж Володимир Зеленський, ніхто нічого не зробив. Всі пам'ятають, як він сказав, я не бачу аргументів, щоб мобілізувати. Це перше. Друге, коли він мовчить з приводу нападів на військовослужбовців ТЦК або з приводу того, що військовослужбовці ТЦК перевищують свої повноваження по відношенню до мобілізованих, він мовчить. Так це ж б'є по мобілізації більше, ніж що-небудь інше. А те, що він і досі не зробив жодної заяви з закликом до своїх прихильників мобілізуватися, і те, що різні пропагандони, наприклад, Петров не мобілізований, або, наприклад, всі друзі Зеленського не мобілізовані, це теж б'є по мобілізації, але ми дивимося тільки на захід, вірніше, на схід, і дивимося на те, як реагує на це захід. Та не треба, нам самим треба реагувати. Але далі, друге – дискредитація президента України, його команди та членів сім'ї. Третє – недопущення другорядності медійного скандалу довкола Андрія Єрмака та інтерв'ю Юлії Менти. В Кремлі вважають цей кейс важливим проти таким, що будуть витіснені з інформаційного простору Європи через міжнародні події, зокрема ситуацію довкола Ірану. І оце справжній треш. Тому що тепер я бачив все. Службу зовнішньої розвідки вирішили використати в інтересах Офісу президента. Ні, не в інтересах України, а саме банкової. СЗР попереджає про активізацію ворога з приводу дискредитації президента, сім'ї президента і Андрія Єрмака, яке, можна сказати, вже майже частина сім'ї президента. І от це попередження для переважної більшості українців означає те, що скоро будуть оприлюднені нові факти, скоріш за все, нові плівки, нові інформації. Ну,
Все розуміють. І вирішили бити на випередки. Ті, хто кажуть про це агенти Кремля. Ну, все зрозуміло. Хочуть дискредитувати довіру до доказів, і тут нічого дивного. Хоча це не вийде. Більше того, це не перший випадок такий. У нас же люблять казати, хто каже, що корупція існує в Україні, ті агенти Кремля. Корупцією займатися можна, а казати про корупцію не можна. Це окрема історія. Так от, Єрмак повинен отримати цю підозру, я не знаю, може на цьому тижні, може на цьому місяці, може, хоча тиждень закінчився майже, місяць закінчився майже, може в наступному, але найближчим часом. Вони це знають. Більше того, Єрмак вже готується до цього, і гроші там, кажуть, вже консолідують, і адвокатів підбирають нових, ну, які знають, що він не був народним депутатом, і щоб більше він виглядав посміховиськом. І стратегія буде виписана геть інша. Так от, все це зрозуміло. Але спроба в інформаційному полі отак грати примітивно, тупорило, говорить про те, що нам намагаються нав'язати тезу, що якщо ти кажеш про справу Єрмака, то ти агент Кремля. Відверто, СЗР так ще посміховиськом ніколи не робили. А про Мендель це взагалі треш. Поясню чому. На неї в Європі взагалі ніхто уваги не звернув. Будучи на конференції імені Ленарта Мері в Талліні, а після цього ще зустрічаючись з політиками в інших місцях, я жодного разу не чув жодного запитання по Юлії Мендель. На неї не звернули увагу і не будуть звертати по багатьох причинах, тому що вона – це дуже вузький сегмент на американську аудиторію. Яка тут Європа взагалі? Про що йде мова? Більше того, про будинки в династії питали, про корупцію Єрмака питали, про Вероніку Феншуй-Офіс всі питали, а про Мендель не було жодного запитання. Її у нас більш жваво обговорювали, ніж в Європі. Хоча в Європі її взагалі не обговорювали. І не будуть обговорювати по багатьох причинах. Але ж треба ж це все закомплектувати, запакувати так, щоб сказати, бачите, це все одна історія. Хто от Мендель буде не згадувати, або навпаки, хто буде Єрмака згадувати. Всі агенти Кремля. Всі. Ну от. А про ТЦК я вже сказав. І в мене тут запитання, але вже до служби зовнішньої розвідки. Чи можуть вони пояснити, коли президент мовчить про напади на військовослужбовців ТЦК та перевищення повноважень військовослужбовців ТЦК по відношенню до мобілізованих, то це президент підігрує російському ІПСО, чи просто сить озвучити позицію, щоб не втратити залишки рейтингу? Ну, до речі, мовчання Зеленського з цього приводу, ну, от відверто, дивує. Як і дивує, до речі, питання, а хто ж той Вова? Чи будинок будується в династії біля Андрія, Міндіча і Чернишова? До речі, мені здається, що мовчання і корупція про його успішних менеджерів дискредитує владу України на Заході більше, ніж будь-яке російське ПСО або чергове якесь інтерв'ю Мендель. Тож Вові варто не мовчати, і це зрозуміло. Але наступна частина цього пазлу, і це треба зрозуміти, відноситься до Фаєрпойнту. Саме так. Там просто потік заяви скандалів. Ну, почалося з того, що Штілерман сказав, що він був на засіданні РНБО. Плівки Міндіча кажуть, що Штілерман був на засіданні РНБО, а РНБО каже, що його не було. Ну, не було, вони офіційну відповідь Українській правді навіть дали. Здається, що це РНБО зламалося, але тут найцікавіше, що все це почало скидатися одночасно. Окрім того, Штілерман заявив, що може знищити російський експорт нафти, але Топас, дай команду, Топас, дай команду. Тут Зеленський повинен дати команду, і цією заявою людина фактично, яка каже, що, до речі, вона ж вважається себе, що вона номінальний власник компанії Фаєрпойнт, так от вона фактично звинувачує президента України в бездіяльності, яка дорівнюється зраді. Тож, або він бреше про Фаєрпойнт, або він дуже завуальовано звинувачує Зеленського у відсутності бажання припинити весь нафтовий експорт Росії і цим наблизити перемогу. Я навіть не знаю, як реагувати, враховуючи, що все це відбувається. Але мені здається, оці ці скандали – це одна з спроб розмити взагалі цей кейс. Хоча те, що робить ще зараз ці заяви
Штілерман, воно закопує його так, як нікого іншого. І тут дуже хочеться почути висновки СБУ і профільного комітету Верховної Ради. Це президент зрадник, який тому не відповідає, не віддає накази, вибачте, Штілерману, чи це Штілерман намагається так інформаційно захиститися від візиту НАБУ і САП, який теж повинен відбутися найближчим часом. Не про ракети, до речі, а про дрони і про ціну, а вірніше про націнку на ці дрони. А ще він заявив, що Firepoint виробляє зараз 200 ракет щомісяця. 200 фламінго щомісяця. Однак підприємство може значно більше випускати. Враховуючи, що є проблема двигунів і багато чого іншого, і експерти вважають, що якщо Україна вся буде випускати 300 ракет на рік, не 3000, а 300 ракет на рік, то це буде супер досягнено. А Firepoint при 200 ракетах в місяць – це 2400 на рік. Ну, я навіть не хочу нічого коментувати з цього питання, але в мене два питання. 200 ракет на рік, на місяць, це 2400 на рік, і де ці ракети? Куди вони влучили? Чи може це ті ракети, які все ще виробляють в 25-му році, щоб 3000 ракет отримати? І взагалі тут багато питань. А якщо цих 200 ракет нема, а все інше, правда чи брехня? Як бачите, неймовірно. Ну і вішенка на цьому торті пазлі – це фігурант справи Мідас, підсанкційний бізнесмен, партнер по квартал 95 Зеленського і просто друзяка Володимира Олександровича, у якого той святкував свій день народження. Тимур Міндіч заявив, що оскаржує санкції РНБО, тому що його звинувачують в тому, чого він не робив. Якщо він зможе довести це в суді, це буде суперова історія, тому що, так, в Україні немає прецедентного права, але ми побачимо, що хтось добився, навіть хай друзяка президента і його бізнес-партнер. Але це покаже тільки одне, тоді у нас президент злочинець, бо порушив закон і незаконно наклав санкції на людину. Боже, що відбувається? Я не знаю. Тож Міндіч позивається до касаційного адмінсуду і вимагає визнати указ президента по санкції проти нього незаконними і скасувати накладені обмеження. Але щоб ви всі зрозуміли, все це обертається навколо одної теми. Зам'яти скандал з Єрмаком, розмити його іншими великими кількістю скандалів, гучних заяв, брехні, всього чого завгодно. І єдине запитання, яке залишається все ще без відповіді, і на яке ми повинні вимагати відповідь нашого президента, не тільки про те, чи знав він, чи не знав, а хто той Вова, для якого будували будинок в комплексі «Династія», хто той будинок, власник будинка Р1. І чий голос дуже боїться Зеленський, що буде оприлюднений на плівках. Бо заява служби зовнішньої розвідки пов'язана саме з цим. І оце розуміють всі, хто в матеріалі і хто розуміє також, як вибудовує зараз інформаційну кампанію Банкова. Краще б вони на запитання відповідали і боролися з корупцією. А то дивне. Всі успішні менеджери Зеленського вже з підозрами в корупції. А він, як завжди, нічого не знав. Незнайка наш. Гаразд, будемо слідкувати уважно. І далі. А ви робіть висновки. Ну і сподіваюся, що ви склали цей пазл і зрозуміли, що відбувається. Тож, слідкуйте далі за каналом, буде багато цікавого. Повірте, дуже цікавого. А я вам дякую за те, що ви активні, поставили вподобайку. Ви ж поставили вподобайку після того, що все подивилися і дізналися. Підписалися, прокоментували, поширили відео, щоб і інші дізнались. Сподіваюсь, ви це зробили. Але найголовніше – підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ. Допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ і приєднуйтесь до ЗСУ. І от тоді справді у України буде гідне майбутнє, а якщо ми зможемо задовольнити всі потреби ЗСУ, то все буде Україна. Дякую вам. Па-па.